Вони боролися за Україну, та 3 роки тому їх убила рука ворога. У Чернівцях вшанували героїв, які загинули у 2017 році на Донбасі. Нині ж на центральній площі за полеглими бійцями дзвін пам'яті залунав двічі. Різні імена, проте одна місія. Анатолій Заремський та Маріс Камінський – бійці, які 3 роки тому віддали своє життя за Україну. Нині ж герої ожили на портретах, які на центральну площу до дзвону пам'яті принесли їхні найрідніші люди. Капітан Камінський і капітан Заремський – це найкращі офіцери 80-ї десантно-штурмової бригади. Таких офіцерів в Збройних силах дуже мало. Такими словами, зі сльозами на очах, пані Оксана згадує свого зятя Маріса Камінського. Чоловік був начальником продовольчої служби тилу 80-ї окремо десантно-штурмової бригади і разом з побратимами захищав нашу державу. Нашого Маріса, оті всі люди, якими він командував, інакше як мій командир, інакше до нього не звертаються. Мій командир і не ви. Маріса немає вже 3 роки, а сльози на очах рідних не висихають. Повернути родину до життя змогла лише донечка героя Саміра, яка народилася вже після смерті батька. Ми почали дихати, ходити, турбуватися. І вона, до речі, дуже-дуже схожа на свого татка. Дуже. Ті ямочки, ті очі. Не може й досі оговтатися від втрати і родина Анатолія Заремського. Дружина героя Ірина розповідає, 20 років життя її чоловік присвятив військовій службі. Під час війни був командиром взводу 80-ї десантно-штурмової бригади. Боротьба за нашу країну забирала у нього багато сил. З рідними боєць бачився вкрай рідко, тож Ірина часто писала коханому листи. Каже, останній надіслала за 2 дні до його смерті. Я пам'ятаю, що в тому листі, ну, як пророче сказала, що ти завжди будеш з нами, бо живеш у своїх дітях, у душі, у серці. Нехай Господь тебе береже, а ми дочекаємося. Разом згорьовані родичі вшанували своїх воїнів пам'ятним дзвоном. Втрата синів героїв об'єднала матерів в єдину родину, де всі стоять горою один за одного і пам'ятають кожного, хто загинув від рук ворога. Вони всі хотіли жити, любили життя, так само, як мій Віталій. Це для нас важливо, тому що щоб наших дітей пам'ятали. Ми взагалі-то кожен день молимось за них, пам'ятаємо, але важливо те, щоб пам'ятали наших дітей, що вони віддали своє життя не просто так, вони захищали нашу Україну. Волонтери кажуть, подзвін за тими, хто віддав своє життя за Україну, це вже скорботна традиція. І дотримуватися її – наш обов'язок. Діана Бубряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.